У Коломиї оселився динозавр 3 метри висоти, 7 метрів довжини. Ось такі розміри королівського тиранозавра. Тепер він мешкає у скверику на вулиці Симона Петлюри. Автор ідеї та виконавець – коломийський митець Валерій Дідурак. Королівський тиранозавр, або ж Тірекс, жив понад 65 мільйонів років тому. За всі часи він був найбільшим наземним м'ясоїдом. Нині це дуже популярний персонаж у масовій культурі і, безперечно, найвідоміший динозавр у світі. Віднедавна зменшена копія Тірекса є і в Коломиї. Сам він м'ясоїд, дуже цікавий, ужастик, діти люблять ужастики, і дорослі теж люблять ужастики, і воно у всіх виникає така цікавість до цього. А в перспективі зробити інакше, теж динозаврів трошки інакше, ну ще й композицію якусь з ними всіма. У задумі Валерія Дідорака зробити у столиці Покуття цілий динопарк. Проте обмежуватися самими динозаврами митець не планує. Хоче втілити у таких великих масштабах також героїв українських казок, чи то навіть робота-трансформера. Щоб діти прийшли, щоб для батьків, для дітей розвага якась така була цікава, щоб люди сюди приїжджали, щоб вони цікаво їм було. Щоб не їхали по заграницях, не приїжджали за границі, не розказували, як там все гарно, як там все цікаво, а в нас тут нічого немає. Треба вставати всім помало, потрохи і робити для себе, так як всюди в світі. Коломийський тірекс – це у півтори рази менша копія справжнього тиранозавра, розповідає автор. Над цією роботою він працював близько 4 місяців. Всередині металічний каркас. Потім масу я набирав з пінопласта, потім покривав поліуретановою смолою, а вже завершував поліефірною смолою разом з барвниками. Тобто воно і з шкловолокном. Тобто воно стійке до сонця, до вітру, до дощу, до снігу. Воно нічого не боїться, воно буде стояти довговічно і практично. Своїм гігантським творінням пан Дідорак задоволений. Зазначає, що коли брався за роботу, ще не знав, що вийде у результаті. Це якийсь такий процес, тобто немає значення, що ти робиш, головне робити це з любов'ю і щоб тобі це подобалося. Сама ідея виникла зробити таку річ, якусь таку цікаву, щоб вона була і в творчому плані складність така була, щоб досконалюватися, ставити якусь таку планку вищої голови, щоб досягати чогось. Валерій Дідорак завдячує тим людям, завдяки яким сформувався як митець. Без них не було б ні динозавра, ані інших цікавих робіт. В першу чергу хочу подякувати Богу, бо це все завдяки Божої якоїсь допомоги і своїм близьким друзям, котрі Ясінському, Андрушку, котрі мені допомагають, коли мені радять. Сергій Проскурняк, Роман Кучержук, Мирослав. Дуже близькі, хороші мої друзі, котрі щиро мені допомагають і підказують десь якісь в нюансах в роботі моїй. Також чоловік згадує осіб, які безпосередньо брали участь у створенні тиранозавра. У цьому невеликому списку – швагро Роман і син Костянтин. Цікаво було тим, що об'єм великий, дуже великий розмір. Ну і допомагав покривати от колір, саму поверхню робити, а основне робив батько. Взагалі задоволений, що він займається своєю любимою справою. Люди подивляться, от і туристи приїдуть, що у Коломиї щось таке робиться цікаве для дітей. Величезного тірекса пан Дідорак називає у якійсь мірі своїм самовираженням. Митець обіцяє, що це не останній його подарунок місту.